Німчик Василь Іванович, з мотивів після цього закачати і трошки зробити суваю. Шановні колеги, якщо ми говоримо про злочин в законі, ви не маєте називати не засідання парламенту Верховної Ради, а субботка. Що ви хвилі кроче і розумієш, про що мене? Сергій Шахов, Луганщина, депутатська група «Довіра». Шановні колеги, якщо ми говоримо про злочинців в законі, то чому сьогодні не заарештовані ті депутати, секретарі ради міста Сєвєродонецька, Лисичанська,